Радіо UA Chicago. Закінчується 678-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 1 ракетний та 113 авіаційних ударів, здійснив 84 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Україна сьогодні успішно відбила наймасштабнішу у світі комбіновану ракетну атаку з застосуванням гіперзвукової зброї. Про це заявив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбила такі атаки, наголосив він. А тепер деталі. Російські війська завдали ракетних ударів по українських містах. Основною метою був Київ, на який обрушилися близько 60 ракет. Було потрапляння в київську лікарню, де проходять реабілітацію військові, про це повідомило командування Медсил Збройних сил України. У підлозі першого поверху застряг шматок ракети з бойовою частиною, яка, на щастя, не вибухнула. Обійшлося без постраждалих. Також відомо, що уламки російських ракет під час атаки впали поблизу посольства США у Києві, про це заявили у Шевченківській РДА. Цієї доби росіяни вдарили і по Харкову, попередньо ракетами «Іскандер». Отож, повітряні сили України знищили 72 ракети з 99, зокрема 10 гіперзвукових кинджалів. Загалом від ракетних ударів Російської Федерації загинули 4 людини, ще 130 постраждали. Головнокомандувач Валерій Залужний подякував західним партнерам за надані системи ППО, які нині збили рекордну кількість кинджалів. Але якби кинджали влучили, була б катастрофа. Тому він наголосив, що Україна потребує більш ефективної протибалістичної зброї, адже немає жодних підстав вважати, що Російська Федерація зупиниться. Але тим часом не лише в Україні була тривожна доба. Через масовану атаку Російської Федерації по Україні Польща піднімала в небо винищувачі F-16 для забезпечення безпеки польського повітряного простору. Було піднято 2 пари винищувачів F-16 та авіазаправних союзників. А тепер про фронт. Протягом 2 січня відбито атаки росіян на 4 напрямках. Під Авдіївкою відбито 14 ворожих штурмів, про це повідомляє Генштаб. За уточненою інформацією, протягом доби противник застосував 135 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА. Протиповітряною обороною знищено 107 повітряних цілей. Збройні сили України за допомогою «Хаймер» знищили найновіший комплекс артилерійської розвідки «Яструб АБ». Найцікавіше, що сьогодні вранці Міноборони Російської Федерації вперше повідомило про появу такого комплексу на озброєнні росіян, ціна якого складала $250 мільйонів. І щодо самого «Хаймерс». Збройні сили України розпоряджатимуться ним на власний розсуд. Посол США в Україні Брічід Брінг заявила, що командування ЗСУ самостійно прийматиме рішення про дальність ударів, що завдаються за допомогою реактивних систем залпового вогню «Хаймерс», які американська влада планує передати для Збройних сил України найближчим часом. Статки російських олігархів зросли за рік на $50 мільярдів попри санкції, повідомляє видання Bloomberg. Загалом до Bloomberg Billionaires Index, який оцінює активи 500 найбагатших людей планети, увійшли 25 громадян Росії. Водночас громадянин України у рейтингу лише один – це Рінат Ахметов, який займає у ньому 469-те місце. За підрахунками укладачів рейтингу, його статки за рік зросли на майже $1,5 мільярда. І на завершення про Новий рік на Росії. У 7 регіонах Російської Федерації русня дивилася звернення Путіна, запущене українськими хакерами. Від Саратова до Новосибірську росіяни під бій курантів дивилися відео, де Путін розповів і про великі втрати, і про шалені бюджети на війну. Радіо UA Chicago.